Всього декілька секунд, і я повністю втрачаю орієнтацію у просторі. Рухатися прямою лінією надто складно. Саме так почуває себе людина в стані алкогольного сп'яніння. З'являється так званий тунельний зір. Змінюється відчуття простору, неможливо швидко приймати рішення. Мета експерименту у тому, аби людина з тверезим розумом в контрольованих умовах відчула наслідки сп'яніння. Майбутні водії мають зрозуміти, що в такому стані не зможуть керувати транспортним засобом, пояснюють представники Всеукраїнського об'єднання автошкіл. Тренинг называется «Испытай в безопасности», и заключается он в том, чтобы использовать специально разработанные в Америке очки вместе с теоретическим тренингом для того, чтобы подготавливать будущих водителей. Цель этого тренинга заключается в том, чтобы прежде всего выработать четкое понимание опасности в управлении состоянием алкогольного опьянения. Очки, как практический материально-технический предмет, поможет испытать дане відчуття. Євген Прачук навчає водінню студентів Тернопільського вищого професійного училища номер 4. Чоловік першим взяв участь в експерименті. Каже, окуляри справді змусили його відчути себе п'яним і безпомічним. Переконаний, дітям такий урок буде корисним. Потрібно проводити такі тренінги, показувати це дітям, адже ми бачимо, яка сьогодні ситуація у нас на дорогах складається. Тобто на ось таких простих прикладах їм доводити до відома, наскільки людина може неадекватно сприймати реальність в стані алкогольного сп'яніння і в подальшому говорити про наслідки, які можуть бути при керуванні транспортним засобом в алкогольному сп'янінні. Аналогічні враження виникли в усіх учасників експерименту. Люди зазначають, не вірили, що пройти прямою лінією під впливом окулярів буде так непросто. Такі відчувається, що ти невідомості не контролюєш ніби. Не відчуваєш ту лінію під ногами. Зміна фокусу звичайного зору, і людина практично не стикається з таким фокусом і частково путається. Окуляри, які імітують стан сп'яніння, розроблені американськими вченими спеціально для майбутніх водіїв. У тернопільській автошколі їх передали безкоштовно. Представники Всеукраїнського об'єднання автошкіл планують запровадити такі тренінги по всій Україні. Соломія Струс, Василь Панчук, Вісті ТТБ.